Локальне обезводення у Малехові, Збиранці, Великих, Малих, Рибовичах більше не буде безкоштовної води. Досі жителі цих сіл отримували прозору від міста задарма, як компенсацію за роботу сміттєвого полігону. Однак через те, що селяни використовували безоплатну воду понаднормово, і з квітня таку акцію хочуть припинити. За статистикою водоканалу, один мешканець села споживає у середньому майже 10 кубів води, а це у п'ятеро більше, ніж середній львів'янин. Безпосереднє водопостачання цим селам обходилось Львову у 3,5 мільйони гривень за рік. 1 квітня водопостачання в цих селах мало би відбуватися на загальних умовах. Проте, аналізуючи і намагаючись виконати це рішення, ЛМКП «Львівводоканал» було засовано перевищення значне обсягів споживання. Тобто, якщо в середньому там у Львові це 3 кубометри на одного абонента, то там поза 20.